Доброго ранку, мої хлопчики та дівчата. Послухайте вірш. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. А чому ми називаємо Україну вишневою? Саме тому, що вишня, як і калина, стала символом нашої країни, символом українського народу. Без вишні та калини ми не можемо уявити собі українського пейзажу. Навесні українське село потопає у білому цвіті. Прокинувшись від тривалого зимового сну, зацвітає вишня. Вишня – одна із найпопулярніших деревних порід. Ще наші пращури почали складати пісні і вірші, в яких згадується вишня. Вишня – це символ материнської любові та відданості. Вишня – цінна лікарська рослина. Її гілочки використовують у вигляді відварів, як жарознижуючий засіб, під час нежиті, грипу. З листя вишні готують чаї, використовують під час соління та консервації овочів. Гарячим соком лікують захворювання дихальних шляхів. Цвітіння вишні навесні – це гарне видовище. Тому сьогодні я пропоную вам намалювати неповторну красу квітучої гілочки вишні фарбами.